80 років тому у Шишацькому районі знаходилось три залізничні станції зі сховищами – Ярейське, Федунки і Сагайдак. Сюди звозили найбільше зібраного зерна із навколишніх сіл. Фактично ті всі села, які зараз є, це і Шишок, і Ярейський, і Перевіз, там, і Куйбишево, і Ковалівка, давні такі села. Вони дуже постраждали, тому що це села, де багато дуже жило середняків, де родючі землі були, де люди вирощували великі врожаї, дуже надіялися на те, що радянська влада дала землю і дасть потім, щоб вони стали міцно на ноги. У 32-му і 33-му роках колосся від врожаю гнулось до землі, а у цих сховищах зерно пріло та пропадало. І мешканці навколишніх сіл – пухли та помирали з голоду. Навесні у Сагайдаку пішла чутка, що тут є великі запаси і людям роздаватимуть зерно. В основному жінки, хто як міг, дістались до зерносховища. Але то була неправда і комори охороняли. Зібралося дуже багато людей, вони роззброїли охорону, не завдавши, до речі, ніякої шкоди людям, бо й самі і безсилі були. І потім вже ж набирали, хто куди може, багато хто прямо там біля тих куп їли зерно, ловили цих людей, декого й вбивали прямо на дорозі. Тоді загинула основа села – трудівники. Старожили розповіли, що біля сіл є пагорби, це братські могили загиблих від голоду і досі не знайдених та неупокоєних. Нині у Сагайдаку стоять цілі фури із зерном. Його звозять на те ж місце, але вже заново зведеного зерносховища. Поруч із ним, у єдиному на Полтавщині селі, де селяни пішли на бунт, відкривають пам'ятний знак. І це вже, власне, навіть не земля, це тіло живе, в якому і кров, і в якому прах наших попередників. Встановили його за програмою благодійного громадського проєкту з увіковічнення пам'яті видатних українців. Про сагайдацьку голодну трагедію активісти дізнались кілька років тому. Ми звернулися до пана Вадима Голобородова, було виготовлено цей пам'ятний знак. Звернулися тут у Сагайдаку до Української автокефальної церкви, яку представляв отець Віталій. А на обласному рівні це був владика Афанасій, керуючий Харківсько-Полтавською єпархією Української автокефальної православної церкви. Останній очевидець тих подій у селі помер минулоріч. Ті, хто прийшов шанувати пам'ять жертв Голодомору, про це знають із розповідей. Ніна Григоренко, за спогадами батька, який у 33-му служив у військовій частині у Харкові та був відправлений на збір зерна. Зайшли в одну, другу, третю, п'яту хату і тільки в шостій хатині знайшли жінку, яка лежала пухла, а по ній повзала грудна дитина. Я не можу. Ну, вони, що могли, помогли, там принесли води, там щось їм допомогли їй. Озвучують нині і факти, про які практично не знають самі українці. 76% дітей не прийшли 1 вересня 33-го року до школи, тобто вони померли голодною смертю. А концентраційні штабори були дитячі в Україні, їх називали інтернатами. Вони були обнесені колючим дротом. Такий концентраційний табір дитячий був на окраїні Миргорода, на околиці, у колишньому козацькій фортеці. Там, а матері ж думали, що там дітей годують. Приносили, проводили, залишали під воротами. Ніхто тих дітей там не годував. Вони там пачками мерли з голоду. Навіть жителів тоді ще однієї радянської країни і нині важко переконати у тому, що українців просто знищували. Зі мною працювала жінка з далекого сходу, з Владивостоку, і вона говорила: «Я не вірю, що у вас в Україні був такий голодомор. У нас білі булки були навалом, ми на них дивитись не хотіли, ми хотіли чорного хліба, його не було».